Брелоки, кулони та закладки для книжок продає майстриня Марія Маргуліс. Вона перетворила своє хобі на заробіток, а всі кошти передає на допомогу армійцям та безпритульним тваринам. З червня дівчина назбирала вже понад 20 тисяч гривень. Як виникла така ідея, розповість Аліна Бурцева. Це Марія Маргуліс із Києва. Їй 30 років. Вона СММ-менеджерка та графічна дизайнерка. Перші 10 днів повномасштабного вторгнення Марія разом із родиною була в столиці. Потім виїхала до Львова, а згодом перебралася до Франції. Там пробула близько 3 місяців. Моя найліпша подруга, вона живе на півдні Франції з чоловіком. І вона одразу мені сказала, типу, їдь до мене. А це, ну, можна сказати, через всю Європу треба їхати. І я просто не розуміла, як я це зроблю з мамою, з речами, з собакою. Вона знайшла нам волонтерів, французьке подружжя. І це подружжя реально орендувало такий мікроавтобус. І прямо з півдня Франції приїхали до Варшави, зустріли нас і просто повезли нас прямо під двері моєї подружки. Жінка має хобі. Робить прикраси з епоксидної смоли. Цим зацікавилася щоторік восени. За кордоном у неї виникла ідея – продавати свої прикраси, а гроші віддавати на благодійність. Але у мене, у Франції, у мене не було такої можливості. Очевидь, тому що всі мої речі тут залишилися, в Києві. Матеріали там закупати – це було б дуже дорого. Я не знаю, скільки б я на них чекала. Тобто я ж щотижня, я вважала, що ще через 2 тижні я прийду додому. Коли я повернулася додому, перше, що я зробила, це дістала всі свої матеріали для праці і почала робити нові вироби, а також дістала ті, що у мене тут зберігалися. І почала їх продавати на благодійність. Для того, щоб створити прикраси, Марія використовує силіконові чи металеві форми, замішує та заливає епоксидну смолу, додає барвники та декор. На виготовлення однієї прикраси треба від 2 до 7 днів. Мені хотілося якось спонукати людей робити донати, а я розумію, що перша хвиля донатів, вона пройшла вже, тому що, звісно, коли тільки почалося вторгнення, то всі намагалися допомагати, як тільки можуть. Але після цього у багатьох, мені здається, людей ось ця наснага, вона трішки вщухла. А насправді допомога потрібна постійно. Свої прикраси майстриня продає через соцмережі. З червня у Марії придбали виробів на понад 20 тисяч гривень. Це, зокрема, брелоки, закладки для книжок та колони. Їх продають і за кордоном – у Німеччині та на благодійному ярмарку в США. Гроші Марія віддає у фонди, які допомагають ЗСУ та безпритульним тваринам. Планую продовжувати робити цю штуку, поки в неї є покупці, поки мені це вдається і поки в цьому є потреба. Коли наступлять мирні часи, напевно, я благодійний проєкт закрию, але все одно продовжу робити ці прикраси, тому що мені це просто до вподоби. Але поки в цьому є якась користь для України, то я буду продовжувати їх розпродавати на благодійність. Аліна Бурцева, 5-й канал.